Наразі усе життя людини знаходиться у телефоні. Тому, аби жити у 21 столітті, потрібно вміти доцільно та грамотно користуватися інтернетом. У Мукачеві пройшов хакатон, присвячений блокчейну. Презентація відбулася в одному із закладів міста. Тут зібралися люди, які прагнуть рухатися у ногу з часом. Я хотів зібрати просто мукачевців, хто цим може цікавитися, трошки розказати, що таке блокчейн, показати це на живих прикладах, трошки інтерактиву. Це те, що має відбуватися сьогодні. Криптовалюти вже на рівні з іншими грошовими одиницями. Українці починають вкладати фінанси в електронні гроші, тому ознайомчі семінари необхідні. Адже, аби користуватися криптою, потрібно бути обізнаним у сфері IT. Розказати про НІР, зареєструвати всіх відкритих гаманці ніровські, трошки дати всім криптовалюти, щоб вони всі відчули, що це таке, як цим можна користуватися. Це все. Трохи інтерактив, можна буде або придбати недорого, або навіть отримати безкоштовно NFT-токени. Зрозуміємо, що це таке, як це працює. Спікер розказав, як зареєструватися та користуватися даною технологією. Наступним етапом був перегляд фільму про біткоін, його історія, виникнення та популярність у світі. Семінар став цікавим для молоді та для дорослого покоління. Сьогодні тут зібралися ознайомлені з темою спеціалісти, ті, що цікавляться, та ті, що хочуть ознайомитися із криптовалютою. Подія знаменна, тому що такі події тільки у великих столицях Лондоні, Нью-Йорку, навіть не в Києві, не в Харкові, а в Мукачеві. Почути хочу щось нового дізнатися для розвитку. Так. Ну, я не займаюся IT, але я якби хобі маю, це крипторинок і оце все, це вже більше 6 місяців. Пан Валентин каже, головною метою заходу було зібрати однодумців та встановити нові цілі та їх досягання. Ідеалі, я це бачу, знайти розробників, з якими би я до 12 числа, за 2 тижні зараз, зміг би або почати мої проекти. В мене є деякі проекти, які би я хотів реалізувати. Або, якщо б в ідеалі, взагалі запуститися. Електронні гроші – наше майбутнє. Тому знати, як ними користуватися та примножувати свої статки, просто необхідно.